що стосується так званої земельної реформи. Ну, влада ставить завдання одне – роздерибанити землю. Ми пропонуємо протилежне, щоб ця земля годувала українських селян, а не міжнародні транснаціональні корпорації латифундії. Тому ми звертаємося до парламенту підтримати ініційовані командою радикальної партії зміни до Конституції, до статті 41, щоб передбачити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Для того, щоб вся державна політика спрямовувалась на підтримку фермерства. Наголошую, саме фермерства. Тому що із 3 мільярдів гривень, які передбачені в цьому році на компенсації сільгоспвиробникам, майже 60% олігархи, косюки, бахматюки, які яхти потім собі по 200 мільйонів доларів купують. А фермер у селі ні копійки не отримує. Тому ми пропонуємо спрямувати дотації безпосередньо на кожну родину, яка утримує корову, на кожного фермера, який отримує корову. І передбачити дуже проста формула відновлення тваринництва, а значить і робочих місць на селі. На гектар орендованої землі одна корова. Береш 1000 гектарів в оренду, постав 1000 голів скота. А іншого варіанту немає. А то представники олігархів тут лобіюють їхні інтереси в парламенті для того, щоб мільярди вибивати. А про фермерів українських, зрозуміло, ніхто не пам'ятає.